Повчальна історія про людську слабкість і гріхи, казка про гроші, фільм-притча. У центрі сюжету сільський хлопець Левко. Несподівано розбагатівши, герой піддається жадібності і втрачає усі моральні якості. Та все ж фільм доволі позитивний. Його варто переглянути усією сім'єю, переконана актриса Віра Кобзар, яка зіграла роль попаді. Дуже просочений весь фільм українським фольклором, прекрасний гурт «Мавка» на чолі з Іриною Скрипніковою, ще дві дівчинки з церковного хору, вони там співають. Дуже гарна музика, вона якась така магічна, автентична. Картинка дуже гарна, дуже класний був у нас такий сумлінний Євген Кірей, головний оператор. Стрічку зняли за кошти Держкіно. Весь бюджет складає близько 12 мільйонів гривень. Для якісного фільму ця сума доволі мала, зазначає Віра Кобзар, тому знімальна група працювала майже на ентузіазмі. Однак картиною актриса задоволена. Знімали у Києві та Національному музеї народної архітектури і побуту Пирогово. Приємні емоції казка про гроші залишила і глядачам, з якими нам вдалося поспілкуватись після прем'єри. Шикарний фільм і мені дуже сподобалось. По-перше, і автентичні більш-менш і колядки, ну, все мені сподобалося, чесно. І просто і цікаво. Дуже сподобався. Молоді, хорошо працюють. Трошки тексту забагато, але таке бачення. Така історія гарна. Незвично деякі моменти знімають, не так, знаєте, ну молоді, видно, що молоді. Дуже гарно було, ну так несподівано, але ми ще із тої сторони прийшли, бо наша, моя похресниця тут знімалася, співали. І я вже така була готова до того, і тим більше з тьотією прийшла, дуже гарно було. Перегляд фільму був безкоштовним. Прем'єру влаштували завдяки Тернопільській кінокомісії. Соломія Струс, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.